рішення набрало чинності. Блокувати колеса в столиці заборонено законом, тільки не всі про це знають. Зокрема, ті, хто блокує у Київпарксервісі, про рішення чули, до відома працівників довести забули. Мирослав Откович радить автолюбителям, аніж сперечатися з блокувальниками, краще сплатити за місце під сонцем в паркоматі. Наталья Анатольевна Слюсаренко, начальник юридического департамента КП «Киевтранспортсервис». Вы в курсе вчерашней постановы окружного, точнее, ухвалы окружного административного суда Киева? В курсе, да? Вы в курсе насчет этой ухвалы? И знаете, что блокирование... Знакомо, да? То есть вам не нужно оставлять. И вы теперь знаете, что блокирование колес незаконно, да? И ваши сотрудники не блокируют колеса, чтобы не нарушать вот эту ухвалу. Мы сотрудникам, к сожалению, не успели еще довести до сведения в данный момент. Так. Безусловно, мы их уведомим. У Київпарксервісі визнають, їх діяльність незаконна. Для певності активісти комітету прямої дії вимагають зареєструвати відповідний лист у канцелярії підприємства. Відчиніть, будь ласка, у нас є до вас справа. Як з'ясували згодом, активісти помилились дверима. Потрібний кабінет через двері прямо по коридору. Там, оказується, вважали гроші, тому нас туди не пускали. Мокра печатка і підпис канцелярії. На годиннику 3:03. Блокування коліс в столиці поза законом. Водії – за. Взагалі діяльність Київпарстрансу виникає дуже багато питань до форм та методів роботи. Тому що вони вже слишком, як говориться, розпоясалися. Одразу після того, як керівництво Київпарстрансу вручили листа з повідомленням про рішення суду, ось такі блокіратори стали незаконними. За їх встановлення тепер передбачена кримінальна відповідальність. До справи беруться професіонали. Ребята, ну що ж ви врете, а? Ми вам сообщаємо, що цей блокіратор будемо демонтувати. Извините, будь ласка, все. З ловкістю рук і пару інструментів. Синя лінія на асфальті, поруч паркомат. Блокіратори поза законом, плата за парковку – ні. Мирослав Откович, Валентин Шилко, ТСН, 1+1.